Доброго дня, любителі саду винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео буде таке трішки незвичне. Хочу з вами поділитися результатом вкорінення живців лози, а точніше поділитися з вами для тих, хто буде починати, щоб ви не наступали на ті самі граблі, що і я. Ну, точніше, не то, що я наступив на граблі, я осознано це робив. Це ж, якщо хто слідкує за моїм каналом, то знає, що мій виноградик більш такий експериментальний, я на ньому різні штуки випробовую. То так само і в цьому випадку з саджанцями вийшло. На початку сезону в мене було відео, я залишу, прикріплю. Вигляд кореневої системи саджанців минулого року. Так як я їх не висадив, а далі пересадив більш міцна коренева система, в якого було садження, я посадив 5-літрову тару ємність, а та, яка була слабенька коренева система, я далі посадив в 1,5-літровий контейнер. Так хочу з вами поділитися результатом, що з цього всього вийшло, і щоб ви розуміли, цим саджанцем уже виходить друге літо. Друге літо, вже кінець цей сезон, кінець цього літа, цій кореневій системі вже їм друге літо. Тобто, висновок який? Якщо ви плануєте не висаджувати саджанець на постійне місце, а деякий час потримати його в контейнері, там сезон, 2 сезони, то я рекомендую зразу висаджувати в 5-літровий контейнер. Зараз вам покажу, от яке коріння в 5-літровому контейнері. От можна буде порівняти з попереднім відео, яке я робив на початку сезону. Отака коренева система. Це все сортові саджанці. Це мої перші саджанці, на яких я вчився вкорінювати їх на воді. Коли я тільки лише починав цим займатися. Ось тому я вчився, експериментував. Цих саджанців мені не шкода. Я планував просто навчитися їх вкорінювати, щоб вони... Ось це взагалі слабенький приріст. Ну не приріст, приріст коріння. От. Але все-таки в 5-літровому контейнері вони трошки дали, коріння стало трошки більшим. Ось так от. Це все я вам показую, які це літо мучились у 5-літрових контейнерах. Отака коренева система. Так от, я планував в минулому році їх висаджувати, але в мене там не вийшло їх висадити на постійне місце. І вони знову залишилися жити, я їх пересадив і знову вони в мене жили в контейнерах. Так, а от ці саджанці в 5-літрових, в 1,5-літрових баклажках, 5-літрових контейнерах. Ось яка тут коренева система. Тобто вона набагато слабша. Звісно, приросту тут ніякого нема. Звідки який тут може бути приріст, якщо це все мучилось в 1,5-літровому контейнері. Ось таке коріння. Тобто, якщо хтось планує ось тако тримати довго в контейнері, то знаєте, от який буде результат. Буде такий результат, наче ви тільки проростили однорічний саджанець. Тобто, експеримент показав, якщо надовго залишати в контейнері саджанець, то потрібно зразу висаджувати 5-літровий контейнер. А взагалі краще на постійне місце. Але не завжди виходить на постійне місце, тому зразу
висаджуєте 5-літровий контейнер, так надовше вистачить землі і так краще розвинеться коренева система. Ну от і все, що я хотів казати. Це відео більше для початківців, які так само захочуть щось таке зробити, або захочуть подовше потримати в контейнері, там рік-два, то от який буде результат. Це вже виходить на другий рік, це буде вже їхнє 3-те літо. Що я планую з цим робити? Ну, скажімо так, зараз я це все, для того, щоб менше місця займало в підвалі, я це все буду разом сортувати і на зберігання до наступного сезону. Далі я їх висаджу в шкілку на доращування. А далі там життя покаже. Тобто тут нема що загадувати. Якщо, можливо, комусь буде потрібно, то зможу як бонус відправити разом з лозою. Тобто, отакі. Кажу ще раз, що це за сорта, не знаю, бо тому що я це з тої серії, коли я висадив ці саджанці, вони дали вже мені і сигналки, і великі кущі вже зробилися. І я взяв лозу і з тої лози почав тренуватися, вчитися проращувати. От оце ці невідомі сортові саджанці. Ну, ось таке відео. Більше кажу для тих, хто буде починати таке робити, то знаєте, що або взагалі не робіть, не мучтеся, не тратьте час і купуйте зразу вже готовий гарний саджанець, або просто зразу висаджуйте на постійне місце. Знаю, що ніхто таким 2-3 роки не тримає в контейнері саджанці. Знаю, що так ніхто не робить. Я вирішив зробити для того, щоб побачити, що буде. І вам показати, щоб ви розуміли, що з цього буде ось таке. Все. На цьому я закінчую. Трішки затягнувся, але просто хотів вам показати, щоб ви розуміли, що буде, якщо 2-3 роки в контейнері буде жити саджанець. От і все. Будьте здорові. До наступних відео. Будемо далі експериментувати.